спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт, діти! Шево, а ти не знаєш, чи глибока наша печера? Може, і глибока, але не така, як під острогом підземелля. Це не там, де академія відома. Карта каже, що у легенді про острозькі підземелля там не академія, а монастир. Монастир цей стоїть тут здавна, а ще давніше під ним підземелля існують. І хтось у тій підземелля спускався? Ні. Ченцям до підземелля діла не було, доки не почали відбуватися дивні події. Із підземелля почали праведні ченці чути музику чи крик жалібний. А найдивніше, що речі, згублені під землею, з'являлися у найнесподіваніших місцях. Михайле, чи це не твої ключі? Я їх щойно на городі знайшов. Ох, Шево, думаю, без привидів чи духів тут не обійшлось. Так і брати-настоятелі подумали і вирішили дослідити підземелля. А так, як усі ченці боялися туди спускатися, то знайшли вони хлопця молодого, якого до страти засудили і запропонували йому. Або стратять тебе, або спустися в підземелля. Вибирай. Недовго думав хлопець і сміливо рушив під землю. Мудрі ченці придумали такий спосіб спілкування. Прив'язали до юнака мотузку. Один раз смикне, значить опускати нижче. Два рази, то витягувати його назовні. Шево, а ми за ним? А хто нас назовні витягне, якщо щось трапиться? Довго блукав підземеллями юнак. Втомилися усі і вечірню пропустили. Аж раптом шалено засмикла мотузка. Ченці кинулися витягувати юнака. З усіх сил приклалися до мотузки. І витягнули вони злочинця. Але замість юнака стояв перед ними старий сивий дід. Ченці і кинулися до нього розпитувати, що трапилося. Можете мене повісити, але що бачив, не скажу. Налякані ченці замурували вхід у підземелля, і вже ніхто з того часу туди не спускався. А дід старий спокійно дожив свій вік у монастирі. Ця легенда буде моя. Вони ж її до кінця не розповіли. Шево, а чому карта нас не у печеру принесла? Де ми? Не знаю. Ми за кілька десятків кілометрів від острогу, у селі. Шево, хіба це не той самий дід? Нічого не розумію. Ні, ми повернулися у легенду, як трішки назад. Цей дід – це вуйко Петро, на городі якого одного дня несподівано з'явився юнак. Так це не юнак постарів, так і трун. Винахідливий юнак помандрував підземеллями далеко від острогу і знайшов на городі старенького діда. Тоді запропонував він йому місцями помінятися. Хороший обмін! Юнак на свободу вирветься, а дід зможе свій вік у теплі та затишку монастиря провести. Тепер все точно, все! Яка непроста легенда! Тільки ж цікаво, що це за музика лунала? І куди речі зникли? Це вже треба було іншу легенду про острозькі підземелля шукати. Бувайте! До наступної легенди!